Селяни згадують старі, дідівські, перевірені та надійні методи опалення помешкань. І навіть, де є природний газ, згадують про печі й грубки та активно заготовляють дрова. Розчищають ліси і лісосмуги, бо дрова сьогодні доступний та порівняно дешевий вид твердого палива, якого достатньо і в лісових господарствах. Ціна за кубометр для підприємств від 180 гривень. Можливо, комусь вартість дров видасться занадто високою, але опалювати помешкання газом набагато дорожче. Щодо вугілля, то його на складах комунального підприємства «Облпаливо» немає. Чи є воно в десятках комерційних структур Хмельниччини, з'ясувати не вдалося. Але директор «Облпалива» Сергій Пищур в телефонній розмові запевнив, коли з вугіллям будуть проблеми, його можна замінити брикетами, яких досталь виробляють у Рівненській області. Стосовно ж забезпечення твердим паливом пільговиків, то урядову допомогу ніхто не відміняв. Гроші з державної казни надходять системно, а в нашій області пільгові категорії вже не один рік віддають перевагу грошовій формі, каже заступник директора Департаменту соціального захисту населення. На сьогодні в області мають право на пільгу щодо забезпечення твердого палива – це 17 341 сім'я. Норма на тверде паливо для пільговиків – тонна на рік, яка коштує 1080 гривень. Щороку такий пільговик подає заяву в сільську селищну раду, там формують списки, передають в управління соціального захисту населення, і вже управління соціального захисту населення по мірі надходження субвенцій з державного бюджету здійснює фінансування, тобто готують виплатні документи і здійснює виплату такої компенсації. На сьогодні гроші за тверде паливо отримали вже майже 97% користувачів пільги. На скраплений газ, що коштує 138 гривень 32 копійки, приблизно 87,5%. Крім того, чималий перелік наших земляків, більше 9 тисяч родин користуються субсидіями на тверде паливо і газ у балонах. Сума допомоги сім'ям із низькими доходами склала 6 мільйонів 801 тисячу гривень.